після скандалу з династією я бачу, що головний напрямок – відволікання уваги. Ну, я не жартую. Бо, дивись, після того, як Вова не може сказати, хто ж той Вова, для якого будують будинок в династії поряд з домами Андрія, Міндіча і Чернишова, а це запитання стоїть Руба і Володимира Олександровича запитують про нього, почалися вкиди про що завгодно. Мобілізація в Росії тотальна. Негайно буде вторгнення з Білорусі. До речі, вторгнення з Білорусі зайшло найкраще. Ну, от по всіх тестах зараз всі бачать, що це дійсно турбує. Люди повірили. В цю лякалку повірили. Ну, а чому не повірити? Тому що вже ж колись росіяни заходили в Україну з боку Білорусі. Про те, що каже зараз українська розвідка, про те, що кажуть зараз той же самий Буданов, що все контролюється, все моніториться. Про те, що всі експерти кажуть, що ні, нема такої загрози, нікого не хвилює, бо Володимир Олександрович своїми говорячими головами це розігнали. Найцікавіша історія з речником ДПСУ, Державної прикордонної служби України. Ти бачив, да, цю історію? Він виходить і каже, нема жодних пересувань військової техніки, концентрації підрозділів, загрозу з боку Білорусі. Після цього щось відбувається за кадром, чого ми не бачимо. І він виходить на наступний день і каже, все важливо, загроза є, все погано, там вже от все треба сприймати серйозно. А чому? Тому що він вийшов після того, як Зеленський і Сирський сказав, що загроза є, а він каже, та нема загрози. Ну він же каже, як військовий, а потім з ним поговорили, мабуть, як з військовим. І, от пам'ятаєш, концепція змінилася. Він заявив інше. Скажи мені, будь ласочка, ну дійсно, чи можливий напад, хоч ти поясни. Я, до речі, дивився ще один момент. Це теж важливо сказати. Коли почалася оця іпсоха, російська, до речі, про індусів в Україні, влада мовчала. Мовчала, бо це відволікало теж увагу. Що завгодно, волайте про що завгодно, не питайте про династію і про будинок в династії. Не питайте про Вероніку, Вероніка, як вона називала? Да, феншуй офіс. Так от, що відбулося? Чи є загроза, чи нема загрози? І взагалі, а скажи мені, будь ласка, а наскільки законно і коректно проводити інформаційно-психологічну операцію всередині країни проти свого суспільства? Це важливе питання. По-перше, всі 7 років Зеленський і його команда займаються виключно проведенням ІПСО всередині країни. Вони це робили в ході виборів. Насправді, «Слуга народу» був класичним продуктом ІПСО проти українського населення. Люди голосували за Голобородька і обрали Зеленського. І очікували від нього того, що вони побачили в фільмі про Голобородька. Це було найдорожче ІПСО, ну принаймні в Європі, бо 3 роки на самому рейтинговому каналі країни за гроші олігарха, найбільшого цієї країни, українцям втовкмачували в голову про те, що є прості рішення, які простий хлопець з народу приведе людей до щастя. І це ІПСО спрацювало. Після цього почалися наступні, менш глобальні ІПСО, але вони постійні. Хто не знає, команда Зеленського завжди замовляла і протягом війни продовжує замовляти щотижневі соціологічні опитування та фокус-групи і старається говорити людям з екрана те, про що вони питають, і тими словами, якими вони самі відповідають на кухнях і на вулицях. І тому вони імітують прості рішення і далі. Але коли раптом їхня практика вилазить з цього туману ІПСО про народного простого парня і прості рішення, про незламного і потужного. І коли раптом серед цього туману бачать, наприклад, цих 4 будинка династії, або 100 мільйонів баксів вкрадені в енергоатомі, або розкрадання на фортифікаціях, або розкрадання на обороні, тоді включається вже інше ІПСО, яке не ґрунтується на тому, що люди хочуть почути, а відволікання їхньої уваги. Завжди для цього використовувалися, ну, скажімо так, лінії політичного протистояння в Україні. Як тільки щось ламалося в Зеленського, зразу починався срач про мову або про історію,
або ще якась давні історії, які можна розкрутити і відвернути увагу. До речі, да, ти правий, одна із таких спроб замовчати або переключити увагу із корупції Єрмака і всієї цієї ОПГ була тема так званого засилля мігрантів в Україні. Для цього використовувався навіть якийсь абсолютно невідомий чувак, який називається Офіс міграційної політики України. Тобто це громадська організація, це абсолютно не державний орган. Це навіть не якийсь серйозний там рада. Але не з офіс, якою рада. назвою технологічною? Рада міграційної політики в Україні. І він почав якісь страшилки розповідати, що поки хлопці воюють на війні, то їхні ліжка вже позаймали індуси. А українці трансформуються в мітісів. Да, а потім всі українці стануть мітисами, і це, мовляв, добре. Дивись, нічого нового, що в Першу світову війну британці займалися подібною штукою, розкидали листівки над німецькими окопами і казали, що їхні ліжка вже заповнили слов'яни, а німці відповідали тим самим для британців, але казали про марокканців. Це класичне військове ІПСО, яке завжди підриває віру солдат, викликає зрозумілу бурю емоцій, але в нас немає для цього ні найменших підстав. Поясню, бо трошки щось в цьому розбираюся. Україна, конкретно Кабмін, кожного року встановлює дві цифри як квоти для іноземців. Одна квота для того, щоб їх завести на постійне проживання, це порядка 2-3 тисяч в рік. Причому там це умови. Спеціалісти потрібних спеціальностей і йде перелік. Визначні діячі і там, здається, переслідувані особи. Ніколи ця квота не вибиралася. І минулого року, і цього року вона не вибрана. Є інша квота, не більше, знову ж таки, 4-5 тисяч в рік на всю, тоді 40, а тепер 20 мільйонну Україну, дозволяється працедавцям завести робочу силу без права постійного проживання. Працедавець платить певну суму за 3 місяці роботи, 6 місяців контракт, 12 місяців і так до 3 років. Але після завершення контракту, коли працедавець перестає сплачувати державі відповідні кошти, вони виїжджають. Принаймні мають виїхати. Так було з в'єтнамськими працівниками в Одесі до економічної кризи. Їх там було декілька десятків тисяч. Так було з в'єтнамцями у Харкові. Їх там було десятки тисяч. Нічого надзвичайно після того не сталося, нічого не збільшилося, ніякої індуської навали тут не існує. Але існує бажання переключити увагу від Єрмака, Міндіча і всього того ОПГ під дахом керівництва держави, яке грабує реально українців, маючи паспорт тої ж України, розумієш? Ніяких індусів нам не потрібно для того, щоб країну знищити. Тут свої обрані вами голобородьки цим справляються дуже добре. До речі, працівники влади могли вийти і навести статистичні офіційні дані, що в 2021 році загалом всі дозволи, які були за всі роки видані і працювали в той момент в Україні, сягали 21 тисячі. Загалом за всі роки, 21 тисяча дозволів. А в 2025 році цих дозволів було менше загалом, ніж 10 тисяч. Це для розуміння. Так це я сказав, 5 скоротилося. Так скоротилося наскільки? І 5 для тимчасового працевлаштування. Так, я ж тобі кажу, скоротилося, але влада мовчала. Я випустив відео, мені написали, от, Береза продався зеленим. Я кажу, так зелені мовчать взагалі. Подивіться, мовчать вони з цього. Журналісти Громадського зробили розслідування, інші. Я просто дивився, величезна кількість. А народ вірив і псохі, яка розкидалася росіянами, і про яку мовчала наша влада. І це дуже цинічна позиція. Є багато досліджень про те, що архетип українського народу є дуже схильний мислити образами, картинками і емоціями. Не сухою математикою і рацією, як, наприклад, німці, а от саме таким чином. В цьому є і плюс, і мінус. Але цією обставиною дуже добре користуються і вороги зовнішні, і мародери внутрішні. Тому давай перейдемо до іншого ІПСО, тобто в них мігранти заділи народ, але все-таки, от коли на кухні сидять, говорять про індусів і про Єрмака.
Тобто феншуй в ту ж саму сторону зайшов. Тобто, чесно кажучи, чим заважає феншуй українському народу, Бог його знає, але йому це не подобається. Да, мені теж не подобається, коли міністрів обирають по знакам зодіака. Ні, вибачте, я переб'ю. Я так скажу, тут трохи не правий. Наші партнери зараз чітко вказують, якщо ви приймаєте кадрові рішення на підставі погодження або поради астролога, таролога, гадалки, ворожки чи ще когось, хто там розповідає про окультизм, то ви не прогнозовані, з вами співпрацювати неможливо. Я думаю, що просто велика кількість українців, навіть якщо не розуміються, то на підсвідомості якось до них доходиться. І найстрашніше в цьому, що кажуть зараз партнери. Я на 2 конференціях зараз побував, зараз на 3-й буду. І кажуть одне те ж саме. До речі, запитували в мене, Севгіль Мусаєвий, в інших представників, які там були. Одне те ж саме. Чи залишається ця практика сталою в Україні зараз, чи і далі є спілкування і консультації з якимось такими окультистами? І якщо є, то тільки про призначення, чи, наприклад, проводити контрнаступ, чи не проводити контрнаступ, збільшувати зарплатню, чи не збільшувати, куди витрачати гроші, і ще що. Або знімати, наприклад, головкома, чи не знімати. Це було зроблено на підставі порад гадалки, чи якось ще. Оце хвилює наших партнерів, бо вони хочуть розуміння. Я не розумію, чому це хвилює наших партнерів. Тобто, по їхній логіці, президента обрати як кіногероя можна. І це нормально. А от, Кабмін через гадалку – це погано. А вибач мені, НАБУ через, або там на спостережні ради через іноземних учасників конкурсної комісії, які ні більмеса не розуміють по-українськи, теж нормально? До речі, хочу нагадати. Вероніка Феншуй хоч розуміла по-українськи. Але хочу нагадати, що найчеснішого, найправильнішого очільника Верховного суду України якраз обирали наші партнери, допомагали нам. І якщо не помиляюсь, його знімали на найбільшому хабарі – $2,7 мільйона. Так, тільки ти тоді розкажи до кінця. А потім він вийшов під заставу, а потім сходив до своїх подільників, яким роздав частину грошей, записав їх на телефон. Ви ж не забули, що я вам дав 100 тисяч з тої суми? Я так розумію, ті так покивали, говорили, 100, правда ж? Вони кажуть, 100. Хорошо, все. І потім цей запис відніс НАБУ, і тому днями через півроку перерви їх обох і пов'язали. Так що прекрасний був голова Верховного суду, немає тут де... А йому за це обіцяють скостити термін з 10 до 4 років. В принципі, це правильно, що сідає не тільки той, хто брав, а той ще, тобто його посібники. Всі. Але моральне обличчя цього діяча надзвичайно унікальне. Але давай повернемося все-таки від цих чудових тем до головної ІПСО, яке зараз запустили, і яке ефективно діє, і ще й принесе користь тим, хто його запустив. І це ІПСО називається «Напад з Білорусі». Ти мене питаєш про те, що насправді відбувається, доповідаю. Згідно даних української розвідки, на території Білоруської ССР, яка вважає себе придатком Росії, зараз знаходиться не більше 4,5 тисячі російських військовослужбовців. Як ви всі, напевно, розумієте, для вторгнення потрібно, щоб ця цифра була щонайменше 100 тисяч. А краще, для їх, для планів агресора, 150 тисяч, як це було на початку війни. І будь-які напрямки їхнього удара, чи то було на Київ, чи потім пізніше було на, скажімо, Харків, чи на Авдіївку, чи на Запоріжжя, угрупування ворогів завжди складало приблизно від 70 до 100, а потім від 100 до 120 тисяч. Такого угрупування не існує. Що роблять цих 4,5 тисячі росіян? Це в основному охорона аеропортів, ракетних установок, яких вони декілька туди завезли, і робота на полігонах. Такої кількості росіян напасти на Україну неможливо. І це знають усі, і тому прес-служба прикордонної служби, яка в першу чергу відповідає за аналіз сил супротивника на глибину до 50 кілометрів, чесно говорить, нема ніякого контингенту вторгнення. Потім получає, давай будемо вважати по шапці, і починає говорити рівно навпаки. Бо це
владне і ПСО, щоб налякати українців. І цим страхом, а це головний, насправді, один із самих основних рушійних сил будь-якої людини – це страх. Це емоція одна із найважливіших. І цим страхом вони хочуть вибити ту збудженість українців навколо виявленої НАБУ корупції у вищих ешелонах влади. Що є ще в Білорусі? В Білорусі ще є дуже прості об'єкти для того, щоб моментально покінчити з ілюзіями про білоруський напад. Лукашенко, якого я глибоко зневажаю, якого вважаю військовим злочинцем і вважаю, що він не менше, ніж Путін відповідає за цю війну, точно знає, що у нього є, у нашого мадяра є всі координати для того, щоб за тиждень закінчити з таким ефемерним поняттям, як економіка Білорусі. Удар по 2 НПЗ і ще по 3 хімічним заводам можна провести за 1 день. І на тому закінчиться все бажання білорусів говорити про напад на Україну. І Лукашенко це прекрасно знає і ніякого нападу не планує. Зверніть увагу, навіть російські безпілотники і ракети не взлітають з території Білорусі. Якби вони взлітали не з Архангельська чи Каспійського моря, чи, припустимо, інших дальніх точок Росії, а з території Білорусі, то підльотний час був би зовсім інший, ніж сьогодні. І Київ уже сьогодні жив би в режимі Харкова або Одеси, або Херсона, коли підльотний час неможливо навіть приготуватися, зареагувати. Такого нема, бо Білорусь не допускає запусків російських безпілотників і ракет своєї території, точно знаючи, що як тільки це станеться хоча б 1 раз, українські сили безпілотних систем, і інші відповідні підрозділи, знищать усе, що приносить дохід кривавому диктатору Лукашенку. І наступна історія. Достатньо поїхати хоча б раз на мою рідну Рівненщину і північні регіони, які межують з Білорусі, або Житомирщину, або Волинь, щоб зрозуміти, що пройти через ці території силам вторгнення неможливо. Тим більше, якщо готуватися. Навіть тоді, в 22-му, росіяни йшли через Київщину на Чорнобиль і на Гостомель. Але ні Рівненщину, ні Волинь вони не штурмували, тому що там двохрядні дороги. Але почекай. Вже ж регіони заявляють, що готуються до кругової оборони. Так, я поясню, потім Волинь готується до кругової оборони. Цікаво від кого? Від тих районів, від тих областей, які навколо неї? Чи кругова оборона? Кругова. Обумовлюють, що це напад зі всіх боків. До речі, ти бачив, Вишгород або Обухів теж готується. Мабуть, очікує удар з боку Конча-Заспи або Києва. Тут сміх скрізь сльози, але дивись, це болота. Рівненське, Волинське, Житомирське і навіть Сумське Полісся – це болота. Німці в 41-му році, коли застрягли під Києвом, та німецька колона, яка рухалася по Білорусі, не прийшла їм на допомогу, щоб обминути Дніпро. Бо болота навіть літом не прохідні. Припустимо, зараз техніка не та, я все розумію. Але двохрядні дороги, якому на відстань 10 кілометрів буде щонайменше 3-4 мостика, які взриваються одним махом руки. Скрізь ліси непрохідні. Як найкращий спосіб встановити протитанкові групи. Генерал Наєв, якого зіслали туди в ссилку перед звільненням, десь, здається, півроку він працював якраз в ОК «Північ», замінував так, що мисливці вже бояться ходити на полювання. А браконьєри забули, що таке браконьєрство. Грибники вже не ходять. Послухайте, кожен, хто живе там, все прекрасно розуміє. Єдиний більш-менш небезпечний участок географічно – це якраз той напрямок, по якому рухалися росіяни в 22-му році через Чорнобиль. Але знову ж таки, після 22-го року там були зведені достатньо серйозні споруди, які унеможливлюють будь-який прохід. І тому, коли я чую про цю кругову оборону міст
Рівненщині, Волині, а тим більше Київщини, мене просто злість бере. Бере вона тому, що ну, це дійсно абсурд говорити про кругову оборону Вишгорода. Того Вишгорода, який скільки там, кілометрів 30 від Києва. Тобто він від кого в кругову збирається оборонятися? Від захопленого ворогом Києва? Які 30? ворог? За Волоню зразу приїжджаєш, і фактично Вишгород зразу. Більше того, я скажи мені, вважаю, будь ласка. А коли? Вибач мене, скажи мені, будь ласка. А скажи, будь ласка, а ти суми чув, про які йде мова? Нам потрібно 8 мільярдів гривень на оборону. Нам потрібно 11, хтось уже 15, 13. Суми почали називатися такі, що в мене зразу відчуття. Це нове велике крадівництво хтось планує, чи що? Не без того, бо вождь розгорнув ІПСО, щоб залякати український народ, щоб він перестав питати, хто такий Вова. Це точно таке саме ІПСО, тільки з іншим знаком потенціалу, яке він проводив у 22-му році, коли казав, що ніякої війни не буде, готуйтесь до шашликів. Це точно те саме, тільки з знаком навпаки. Там були повні підстави казати, що скоро буде війна і тому треба готувати оборону. Їм прямо казали, пам'ятаєш, як цей Кулеба розказував через хі-хі, а нам сказали ройте окопи. І вони сміялись над цим, а нам казали шашлики. Замість того, щоб рити окопи, замість того, щоб бетонувати відповідні вогневі точки, замість того, щоб мінувати відповідні мостики. Бо, перепрошую, від півночі Київської області до Гостомеля по дорозі десятки маленьких мостів і щонайменше 4 великих. Але нічого не було готово. Тому що шашлики при всій неминучості війни, про які з документами на руках повідомляли Зеленському не просто якісь там шпигуни, а до нього приїжджав цілий керівник ЦРУ. Йому телефонував цілий президент США. Йому телефонували цілі розвідки західних європейських країн. Але шашлики, бо це було ІПСО. Тепер це все рівно навпаки. Ніякої воєнної загрози немає, але тепер йому потрібно, щоб люди перестали питати, хто такий Вова. І чому Єрмак, і чому Феншуй, і чому Міндіч, і чому Енергоатом, і чому корупція і розкрадання скрізь під час війни. І тому він запускає зворотнє ІПСО, навіюючи страх, та його не повинно бути, де немає для цього підстав. Само собою, що це його генеральна лінія, але як і завжди про виконання генеральної лінії виконавці хочуть щось урвати. І виконавці того ж Вишгорода або того ж Ковеля прекрасно розуміють, що ніякої загрози немає, а слово «кругова оборона» їм було обов'язково, як обов'язкове було спущено з Києва, бо саме оці словосполучення «кругова оборона» лякає людей найбільше. Не просто посилити якісь там заходи безпеки, а от кругова оборона – це вже така неминучість, це вже фатальність, це вже смертельна загроза. А тоді вони кажуть, ну в нас же оборона тільки від росіян, а якщо ми кажемо про кругову, то треба грошей ще тричі більше, ніж те, що вже зроблено в сторону Русні. Тобто, якщо у Вишгорода є давним-давно вже зроблено десь в 23-му році лінії оборони на північ, то тепер вже треба ще закрити захід, схід і південь, правда? І тому береться сума, яка була вкладена в лінію оборони від потенційного нападу, і раз хочете круговою обороною лякати людей, то дайте нам гроші на будівництво кругової оборони. Ми їх лякати будемо, но ви нам бабки. Це сміх скрізь сльози. Це насправді от квінтесенція всього, що відбувається в країні. Керівництво бреше, їхні підлеглі крадуть. Армія воює. Люди знаходяться в постійному стресі. От це все показує, це безумство білоруського нападу. Відверто кажучи, воно зайшло задалеко. Настільки, що Лукашенко вже запропонував зустріч навіть на території України. Він готовий приїхати і Зеленському в прямому ефірі пояснити, Зеленському це не треба. Давай відверто. Зеленському це не треба. Дивись, при всьому абсолютно негативному ставленні до Лукашенка, ну, я би сказав, да, приїжджає і затримав би тут, якщо вже так іти.
і віддав би його в трибунал міжнародний, який давно його за ним плаче. І по його внутрішнім білоруським звірствам, і по тому, що він фактично був співучасником нападу на Україну в 22-му році. Але цього ж не потрібно. І тому йому кажуть, ні, ми з ним говорити не будемо, ми будемо говорити з великим президентом білоруського незламного народу Тихановською, яка перший раз за всі ці роки приїхала в Україну, з подивом озирнулася на вокзалі і прочитала по бумажці те, що їй сказано. Але зустрічатися з депутатами не можна. І з фракціями теж не можна, і з журналістами теж не можна. Можна тільки спікером і, само собою, з величним лідером українського народу. І прочитати тільки те, що треба було прочитати. Це все було би смішно і абсурдно, але дуже неправильно розгойдувати психологічну стійкість українського народу в той час, як Путін поставив ставку саме на удари по цій психологічній стійкості українського народу. Це когнітивна війна. І якщо ти маятник задля своїх егоїстичних інтересів, пов'язаних з прикриттям власної корупції, розгойдуєш, лякаючи війною, то завтра Путін наносить черговий ракетний удар по Києву, і цей маятник ще б'є. І ця гойдалка може досягти дуже великої амплітуди. Фактично, включення оцих загроз, з моєї точки зору неіснуючих, придуманих в офісі, з боку Білорусі, надається сприяння психологічному ІПСО Путіна. Тобто одне ІПСО внутрішнє накладається на інше. І українська родина, яка і так мордується під постійними ракетними ударами Путіна, тепер ще мордується від придуманої загрози з Мінська. Ну, мені здається, це, м'яко кажучи, недалекоглядно. М'яко кажучи. Не можна робити експерименти над своїми людьми в такий час для такої підлої цілі, як прикриття своїх казнокрадів. Thank you.